Добрий день, люди. Вбитий на снігу, я спомянувся в зоряній пустелі. І все, що мало на землі вагу, осипалось, як мертві й мортелі. Там на землі щось падало, цвіло, було рожеве, синє і зелене. Мені вітри позичили крило, і я бачив землю за віки від мене. Я натомився жити без душі, нема на чому записати строф. Старі арапи, предки й гармаші кричать в мені зігрітися хоч трохи. Я сам не знаю, скільки тут пробув. Не хочу я ні вічності, ні слави. Без смерті холодно. Я хочу в Петербург. Вдягнутись тіло і напитись кави. Там на столі лежить моє перо. Воно лежить, воно давно не пише. Я хочу вірші написати про те, як вітер гілочку колиш. Я хочу стати вранці на зорі, любити жінку, ждать листа з Одеси. Я хочу волі, волі, а царі. Я хочу жити, жити, а Дантеси. Я 100 поем ще маю на меті. А я дивлюсь у вічі пістолет. Без смерті холодно. І холодно в житті. О, Боже мій, де дітися поету?